Представники галузі логістики пропонують провести сертифікацію. Причина – відсутність єдиних стандартів роботи. Відтак, галузі бракує висококваліфікованих спеціалістів, а на ринку маємо демпінгові ціни. Як наслідок, високі фінансові ризики при перевезенні для замовника. Тож для початку планують створити єдиний інфоцентр з функціями модератора у розробці нормативів. Крупні компанії вводять свою систему аудиту і атестації поставщиків услуг, в тому числі логістики. Мелкие и средние не могут этот процесс сделать, поэтому мы хотим заполнить эту нишу и дать им инструмент отбора лучших операторов рынка логистики. Инициативу поддерживают передусім великі учасники ринку. Кажуть, врегулювання законодавчої бази стимулюватиме розвиток галузі. Адже єдині стандарти дозволять говорити спільною мовою. Перевізники будуть самі зацікавлені в проходженні сертифікації, адже це слугуватиме знаком якості послуг, які вони надають. Если у тебя есть сертификат, и ты прошел все эти этапы обучения, анализа, контроля, получивший сертификат, твой клиент, видя этот значок, понимает, что ты надежный, ты работаешь в долгосрочной перспективе. Деякі норми, що сприятимуть якісному становленню галузі, передбачає законопроект про автомобільний транспорт. Його розробку наразі завершують у Міністерстві інфраструктури. У ньому, крім жорсткіших вимог до режиму роботи та відпочинку водія, введуть таку норму, як репутація перевізника. Ми вводимо нове поняття. Це хороша репутація перевозчика. В законодавстві у нас ще не було таких понять. Нарушення будуть включені в реєстр, государственный реєстр перевозчика, який буде створений і буде його вести інспекція на наземному транспорті. Потенціал з перевезень в Україні становить 200-300 мільярдів умовних одиниць, вважають експерти. Кажуть, на сьогодні реалізується лише десята його частина. Серед головних стримуючих факторів – погані дороги. В «Укравтодорі» підрахували, розбиті шляхи щорічно коштують українській економіці близько 55 мільярдів гривень. А це понад 3,5% від усього ВВП.